Ми мусимо на кожній позиції створити конкуренцію. Коли люди відчувають, що вони незамінні, я не думаю, що вони сильно будуть працювати, там старатися і захочуть рости. Вони повинні відчувати, що за спиною в них стоїть людина, яка зможе зайняти їхнє місце в складі, і тому будуть працювати всі на 100%. Тому в будь-якому випадку ротація буде, і хтось піде з команди, хтось прийде. Це є нормальний процес футбольної команди.